На Миколаївщині сталося ДТП, загинуло дві людини. Поліцейська вівчарка Мері перемогла у номінації на кращу вибірку асистента. Добрий вечір, в ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На Миколаївщині внаслідок зіткнення двох вантажівок загинуло дві людини. Інформацію підтвердила речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області Ільяна Пацюк. 16 вересня о 2:15 ночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Самосинкін, село Нової Горівка, Вознесенському районі. Трапилась вона на автодорозі М-24 Благовіщенське Миколаїв. На місце пробули два основних та одне резервне відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. І з'ясовано, що зіткнулись вантажний автомобіль з напівпричепом, марка та державний номер встановлюються, з вантажним автомобілем МАН з напівпричепом. Внаслідок чого другий автомобіль перевернувся і кабіни обох транспортних засобів зайнялись. Постраждалий карманич автомобіля МАН самостійно вибрався з кабіни автівки до приїзду спецслужб. Госпіталізації він не потребував. Тіла двох загиблих, чоловічої статі, водія та пасажира, співробітники ДСНС деблокували після гасіння пожежі. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Встановлюються особи загиблих, водія та пасажира вантажівки та усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За серією розбійних нападів на будинки миколаївські правоохоронці затримали групу одеситів. Чотирьох чоловіків підозрюють щонайменше у чотирьох розбійних нападах на Миколаївщині та Одещині. Вік затриманих від 36 до 52 років. Чоловіки вже мають судимості. У затриманих вилучили гроші та речові докази, у тому числі з інших розбійних нападів. Поліція перевіряє їх причетність до розбоїв у чотирьох епізодах на території області. Слідчі затримали усіх чотирьох фігурантів в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, та їм вже повідомлено про підозру за частиною 3, частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України розбій за декількома фактами нападів на домоволодіння. За вчинення їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу всім затриманим. Суспільне Миколаїв готове озвучити позицію учасників події або їхніх представників, якщо вони виявлять таке бажання та звернуться у редакцію у будь-який зручний спосіб. Станом на 16 вересня в Миколаївській області виявлено 60 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 2266 хворих. За добу один летальний випадок. За минулу добу в Миколаївській області зареєстровано нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію 60. З них 96% – це 58 випадків у місті Миколаєві. І по одному у місті Южноукраїнську та Первомайському районі. Також за минулу добу одна особа померла. Це чоловік 68 років, мешканець міста Миколаєва, знаходився на лікуванні у 4-й міській лікарні. І одужала 10 осіб. В основному знаходились на амбулаторному лікуванні 7 осіб і 3 особи знаходились у стаціонарі. З них 7 мешканців міста Миколаєва і 3 мешканці міста Южноукраїнська. Поліцейська вівчарка Мері з Миколаєва перемогла у номінації на кращу вибірку асистента в змаганнях спеціальної підготовки розшукових собак. Це її перша нагорода. Відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства поліцейських собак-кінологів відбувся у Житомирі з 7 по 12 вересня.
Грайлива, розумна та кумедна. Так про свою підопічну говорить кінолог Євген Хмелінський. Зараз Мерії 1,5 роки. До Миколаєва її привезли з Київського кінологічного центру, коли собаці було 3 місяці. Євген говорить, одразу зрозумів, що це його собака. Так, дуже була, саме була маленька, грайлива, спокійна, кумедна. З 3 місяців я її почав робити соціалізацію. Привчання до ошейника, повідка, виводив у город, щоб не боялася автотранспорту, людей, парки, трамваї. Євген Хмелінський розповідає, робота з собакою непроста. Треба мати витримку і бути терплячим. Треба любити в першу чергу собак, розуміти їх і дуже треба багато терпіння. Повторити команду можна 3000 разів, щоб собака її виконала. Крім Мері, Євген тренує ще 2 собак. Вівчарка Мері – розшукова собака. Коли скоїться крадіжка в місті, так? От, предполагаємий преступник залишив там річ або наслідив. Тобто приїжджаємо ми і пробуємо, собачка занюхує з того місця, де він приблизно був, щоб вона показала напрямок, де він може знаходитися. Поки Мері на місці скоєння злочину не була. Євген планує брати собаку з собою через 2-3 місяці. Зараз тривають тренування, в середньому по 2 години на день. Правильно річ вибрала, за це собачка пощиряється своєю любимою іграшкою. Відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства поліцейських собак, кінологів, що відбувся в Житомирі, перший чемпіонат, в якому вівчарка брала участь. Зараз серед нагород Мері 3 диплома – за перемогу у номінації на кращу вибірку асистента, за успішне виконання комплексу вправ, диплом наймолодшого учасника чемпіонату та кубок. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.